Це найкраще побачення в моєму житті. Хлопцям також буває ніяково носити дівчину на руках, пережити атаку комах, забити цвях і приміряти жіночі туфлі. Дивися на каналі Вуху незручні ситуації з хлопцями. Хлопці бувають такими романтичними, однак тут на них чекає небезпека. А тепер увага, відчинити двері. Готово! Леле, так, занести дівчину та не зачепити одвірок, тут потрібна вправність. Oh, yeah. О, яке тіло! О, які ніжки! Wow. О, яка... Трястя, вибачте, хлопче. І як дівчата ходять на цих підборах? Цікаво. Перевіримо на собі. Трішки замалі. О, мої коліна! Треба просто розносити взуття. Дивіться, я Бейонсе. Трястя! Це зовсім не те, що ти подумала. Дівчино, обережніше. Леле. Я хотів сказати, там машина. Ай, я натерла ніжку. Не хвилюйся, кохана. Я понесу тебе на руках. Краще гайда повільно дійдемо до спортзали, та я підкачаюся. Якщо ти вже не один, обережніше вибирай шпалери для телефону. Агов, хто це в тебе на заставці? Це, вочевидь, не я. Ідеш разом із дівчиною, тоді дивися вперед і не лови гав. Доведеться змиритися з повною відсутністю свободи. Так-так, твоя дівчина може бути надто ревнивою. Друже, знайомся, моя дівчина. Ні, ну ви тільки погляньте на нього, бабій. Навіть пильний погляд вдалечінь може викликати напад ревнощів у твоєї дівчини. А на що ти так витріщився? Хвилинку. Так і знала. Бабій на відстані. В неї занадто розвинена уява. Дивися, які котики. Трястя, вибач, ти жива? Просто тримайся подалі від мого носа. Будь готовий, що романтичний подарунок від коханої може бути, м'яко кажучи, з каверзою. Ото вже не найкраща моя світлина. Парні футболки – це щастя для дівчини та жах для хлопця. Тепер головне – назустріти знайомих. Який ти смішний, я не можу. Леле. Незручно вийшло. Дивишся зворушливий фільм.
Головне, відволікай дівчину. Ніхто не повинен бачити брутальні сльози. Ні-ні, я не плачу. Щось в око потрапило. Мій дорогоцінний крем для очей. Потрібна лише крапелька. З косметикою доведеться бути особливо обережним. В іншому випадку не уникнути скандалу. О, ні! Ти взяв не ту баночку! No! Дивися, жучок! Матінко рідна, терміново телефонуйте 911! Фух, він вже пішов. Виходячи з туалету, перевір, чи все ти застебнув. Перепрошую, пані, я тільки трішки поправлю. Куди ж ви? Звичайний бій подушками може вибити з колії. Трясся, коханий? Напевно, ти просто втомився. Ляж, полеж, відпочинь. Ніяково, щось я переборщила. Фух, що це було? Знову запізнююся. Швидше, де тут майка? Помилочка, це точно не мій фасон. Сніданок може стати справжнім випробуванням справжніх почуттів. Виявляється, кохана готує зовсім не так, як мама. Так, дуже смачно, кохана. Яка гидота. Який жах! Як можна жити в такому безладі? Ти хоч раз можеш навести лад в кімнаті? Легко. Ну як? Я молодець? Оце так. Забити цвях у стіну? Що може бути простіше? І не треба мене вчити, як це робити. Забивати цвяхи – чоловіча робота. Ну, буває. І взагалі цей цвях напав на мене. Я захищав наш дім. Поламаний кране, знову ти мене підставляєш? Не заважатиму вам. Сподобалися наші історії про хлопців? Тоді пиши в коментарях, які незручні ситуації траплялися з тобою. І обов'язково підписуйся на наш канал, став уподобайку цьому відео та тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі та безглузді ситуації на каналі Вуху!